9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Косяник. Доброго ранку. Один поранений на фронті. Бійця ушпиталили. Стан його здоров'я задовільний. Напередодні ворог 6 разів відкривав вогонь по позиціях українського війська. Двічі з заборонених калібрів. Біля Новолуганського і Красногорівки бив з потужних мінометів. А в районі Водяного противник цілив з протитанкових гранатометів і стрілецької зброї. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Розмитою ґрунтовою дорогою на армійській вантажівці, бо легший транспорт тут зараз не пройде, ми прямуємо до передових позицій. У якийсь момент водій тисне на педаль газу сильніше. Дорога проглядається. Велика вирогідність враження. Турами. На цій ділянці водій їде максимально швидко, адже вона прострілюється. Тут часто застосовують керовані протитанкові ракети, так звані «втори». От ви можете бачити сітки. Вони зменшують ворожим спостерігачам зону видимості, а відповідно і шансів на влучний постріл менше. Це лінія оборони біля Новоолександрівки, що міститься між контрольованою нами Попасною та окупованим Первомайськом. Ворожі бліндажі тут добре видно. І саме на цьому напрямку супротивник часто застосовує керовані ракети. Заїжджають групи туристів, і вони працюють на своїх напрямках. Дуже професійно діють. Вони заводять ракету, вони можуть її навіть завести прямо в бійницю, вони попадають прямо в пост. Періодично тишу навколишнього степу розривають кулеметні черги. Коли ворог починає гатити з кулеметів, це добра ознака, розповідає Володимир. Вояк на фронті з 15-го року. Пояснює, якщо стріляє, значить боїться. Гірше, коли навпаки, тихо. Щоб було повністю тихо, то напевно, щоб було страшно, щоб без. Якщо десь щось стріляє, значить щось, якісь є рухи. А тиша? Тиша напрягає, розумієте? Того, що коли є, ну напрягає. Чому? Того, що при тиші, значить, що щось можуть готувати. З Луганщини Руслан Смачук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». 31 мільйон євро на 3 роки. Таку суму надасть Європейський Союз на підтримку української армії. Ці гроші надійдуть у межах новоствореного Європейського фонду миру. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. На що саме витратять гроші, вже відомо. Це військова медицина, мобільність і логістика, а також структури кіберзахисту. Спалив мости та зробив Білорусь ворожою країною. Так голова МЗС України Дмитро Кулеба прокоментував слова Олександра Лукашенка про де-юре російський Крим. На думку українського дипломата, це невелика деталь куди ширшої картини, частиною якої є ситуація на українсько-російському кордоні. Тож не виключена участь білоруських військ у вторгненні в Україну. Я нагадаю, напередодні невизнаний лідер Білорусі заявив про плани відвідати окупований Росією український півострів. Політику Олександра Лукашенка знову засудили США, Канада, ЄС і Велика Британія. У спільній заяві вони закликали Мінськ припинити нелегальну міграцію до ЄС та політичні репресії в країні. А також розпочати всебічний діалог з демократичною опозицією та громадянським суспільством за сприяння ОБСЄ. Також у документі зазначено, що всі, хто сприяє незаконному перетину кордонів ЄС, покарають. Напередодні США та Євросоюз запровадили нові санкції проти режиму Лукашенка. Під обмеження потрапили посадовці та державні компанії, зокрема, син диктатора Дмитро Лукашенко. Верховна Рада ухвалила державний бюджет України. Основні цифри, за якими житиме країна наступного року, такі. ВВП – 3,8%, курс долара – неповні 29 гривень. На безпеку та оборону передбачили майже 323 мільярди. Уже від 1 січня мінімальна зарплатня медиків становитиме 20 тисяч гривень. Для решти – 6,5 тисяч до жовтня, потім на 200 гривень більше. Прожитковий мінімум – 2600. Понад 4 мільярди спрямують на аероінфраструктуру та національного авіаперевізника. Трохи менше на модернізацію залізниці. Також обіцяють повністю профінансувати житло для ветеранів Об'єднаних сил. Мільярд виділять на поліпшення якості питної води. Пріоритети, які були визначені президентом, Верховною Радою та урядом, збережені. Це зростання заробітних плат медиків, забезпечення житлом ветеранів АТО, збільшення стипендій студентам, зростання видатків на інклюзивну освіту та безбар'єрність,
продовження масштабної цифровізації країни та підготовка до всеукраїнського перепису населення, розвиток інфраструктури, забезпечення потреб сектору безпеки та оборони. До 8 мільярдів гривень підвищать суму, спрямовану на виплати вакцинованим українцям. Тобто на 2 мільярди більше, ніж планували раніше. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, суму переглянули через завелику кількість звернень. На старті програми отримання коштів відбуватиметься через додаток «Дія». Це найшвидший і найпростіший спосіб. Фактично 100 офлайн-пунктів підтримки «Дії» надаватимуть практичну допомогу по всій країні. Ціль програми – підтримати бізнес, який постраждав внаслідок пандемії, та простимулювати вакцинацію в державі. Я нагадаю, роздати по 1000 гривень кожному двічі вакцинованому українцеві – президентська ініціатива. Спершу на неї з бюджету планували виділити 6 мільярдів гривень. Цьогоріч – 3 мільярди і ще 3 наступного. Витратити їх можна лише на кіно, спортзал, квитки на потяг чи літак у межах країни, а ще купити книжок. Щоправда, не зрозуміло, чи всі охочі отримають ці гроші. Принаймні одне щеплення проти ковіду отримали вже майже 44% українців. Повністю імунізовано 11,5 мільйонів громадян. Попередньої доби в країні підтвердили майже 14 тисяч нових випадків інфікування. Одужало удвічі більше. Від ускладнень померли 509 людей. Найгірші показники поширення коронавірусу у столиці, на Донеччині, Житомирщині та Львівщині. Згідно з рекомендаціями ВООЗ, показник щеплених людей у світі до кінця року має становити 40%. І, до слова, ще одним стимулом для вакцинації можуть стати новорічні свята. Усі, хто відзначатиме їх не вдома, а вирішить подорожувати країною, мають обов'язково мати при собі ковід-сертифікат або негативний тест на коронавірус. Без нього не пропустять, приміром, у готель чи ресторан, або ж на горнолижний курорт. І відповідатиме за порушення власник бізнесу. Якщо пропустить клієнта без відповідних довідок, платитиме штраф. Ковід-документ у відпочивальника повинен бути з собою постійно. Відповідальність за організацію та виконання заходів покладається на власників бізнесу. У випадку відсутності у відвідувачів чи співробітників необхідних документів, власник закладу може понести відповідальність. Йдеться про штраф від 34 до 170 тисяч гривень. Перехворіти на коронавірус ще не означає одужати. І навіть якщо в людини була легка форма, організм може давати збій навіть через 3 місяці, кажуть лікарі. Чи можна врятуватися від тривалого ковіду, запитувала Марина Михайловська. В даний момент я чувствую, як зжимаються у мене кісті і голінь. Так Маргарита проходить пресотерапію. Ця процедура зараз дівчині вкрай потрібна. Компресійний масаж їй прописав лікар, щоб полегшити стан після ковіду. 2 тижні температура держалась. Стабільно, і вона не спускалась, навіть парацетамолом, міфрикольним, нічого, це не допомагало. І тільки домашнє пітьо, велике кількість води потрібно було пити. Маргарита перехворіла на коронавірус минулого місяця. Проте слабкість, важке дихання і запаморочення непокоїть і досі. Сімейний лікар дав направлення на курс реабілітаційних процедур. За рахунок стиснення розширюються лімфатичні судини, виводиться зайва рідина з організму, а з ними шлаки та токсини. Також покращується кровообіг. За рахунок цього зменшуються набряки. У пацієнта зростає імунітет. Та курс реабілітації призначатимуть не лише після тяжкого перебігу недуги. Відновлення потребують часто й ті, хто перехворів безсимптомно. Пацієнтів на реабілітацію направляє сімейний або профільний лікар. І вже у відділенні розписують необхідний комплекс процедур. Зокрема, ручний масаж, протизапальну терапію, карбокситерапію, коктейлі та кисневі інгаляції. Окрім нових модних маніпуляцій, позитивний ефект дає і спеціальна гімнастика. А в багатьох випадках потрібен ще й психотерапевт, адже ковід провокує навіть розлади нервової системи. Це дуже добре, що безплатно, тому що ми пенсіонери, нам дуже накладно, якщо платити. Допомагати людям із постковідним синдромом у Херсонській поліклініці взялися ще рік тому. Щомісяця курс лікування тут проходять до 20 пацієнтів. Лікувальну програму розробили самотужки, спираючись на власний досвід боротьби з коронавірусними ускладненнями. Реабілітація хворих на ковід потрібна всім. Чи то легкий перебіг був цієї хвороби, чи люди важко хворіли. Чим раніше починається реабілітація, тим швидше йде прискорення відновлення організму.
Втома, задуха, проблеми із серцем, порушення сну, біль у суглобах та м'язах – це лише стислий перелік проявів постковідного ураження. Якщо ви перехворіли, але вас непокоїть хоча б один із симптомів, слід звернутися до сімейного лікаря. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсон. Нові правила для нещеплених запроваджують у Німеччині. Їм заборонять вхід до магазинів, роздрібної торгівлі, окрім аптек і продуктових крамниць. Зустрічатися можна щонайбільше з двома людьми одночасно. На дітей до 14 років це правило не поширюється. Раніше невакцинованим обмежили доступ до барів і ресторанів. У Бундестазі наразі триває дискусія щодо впровадження обов'язкової імунізації всього населення. Вакцинувати дітей віком від 5 років дозволили в Італії. Таке рішення схвалило тамтешнє агентство з лікарських засобів. Юних пацієнтів щеплюватимуть вакциною Pfizer. Для цього створять 78 спеціальних міні-центрів. Для малечі там працюватимуть педіатри, медсестри, а також аніматори. Інтервал між першою та другою ін'єкцією має бути 3 тижні, а дитяча доза становитиме третину від дорослої. Також від 13 грудня вакцинувати малечу розпочнуть Польща, Чехія та Німеччина. Щеплення дітям від 5 років вже роблять у США та Канаді. І з Богом, трояндами і під панк-рок Ангелу Меркель провели з посади канцлера, яку вона обіймала 16 років. У Берліні відбулася офіційна церемонія уряду «Вечірня зоря». У ній взяв участь Бундесвер. І це найвищий знак поваги, який цивільна людина може отримати від німецьких військових. За традицією, канцлер вибирає музичний супровід для церемонії. Меркель замовила християнський гімн «Великий Боже, ми славимо тебе» та композицію «Ти забув кольорову плівку» панк-рокерши Ніни Хаген. Остаточно полишити свій кабінет Ангела Меркель має протягом тижня. І наступником стане Олаф Шольц. Тепер наступний уряд має знайти відповіді на виклики, що стоять перед нами. Тож, дорогий Олафе Шольце, я бажаю вам і вашому урядові усього найкращого. Я впевнена, ми й надалі зможемо добре будувати наше майбутнє, якщо не поступимося невдоволенню, заздрощам і песимізму, а візьмемося до роботи з радістю в серці. Принаймні, так завжди робила я. І я бажаю цієї радості нам всім і всій нашій країні. Колишній канцлер Австрії Себастьян Курц також йде з політики. Більше він не очолюватиме Австрійську народну партію і фракцію цієї політсили в парламенті. Чому один з наймолодших лідерів у світі вирішив піти з політики? І що робитиме далі, розкаже Тетяна Лугунова. Для австрійців рішення Себастьяна Курца стало цілковитою несподіванкою. Сьогодні вранці політик запросив журналістів на прес-конференцію і повідомив, він іде з політики. Тобто залишає посади лідера партії, керівника фракції в парламенті та відмовляється від депутатського мандата. Як ви можете собі уявити, це рішення далося мені нелегко, але я не засмучений. Я дуже вдячний за все те, що зміг пережити та разом із командою зробити для Австрії за останні роки. Чим займатиметься надалі, Курц ще не вирішив. Спершу зробить паузу і присвятить себе вихованню сина. Кілька тижнів тому в політика народився первісток. Починається новий розділ мого життя. Я вельми радий, що зможу провести час із рідними перед тим, як візьмуся за нові професійні проєкти. Це вже не перша подібна прес-конференція Курца. На початку жовтня він так само зібрав журналістів і повідомив, що йде з посади канцлера. Через гучний скандал Курца та ще кількох чиновників запідозрили в корупції. Начебто вони витрачали бюджетні кошти на проведення маніпулятивних соцопитувань на користь Австрійської народної партії. А потім теж за гроші платників податків публікували ці дослідження в низці приватних видань. Звинувачення у корупції, до речі, Курц досі називає безпідставними і готовий доводити це у суді. Утім, чи дійде до судового процесу в його справі, наразі невідомо. Розслідування триває. Себастьяна Курца вважали одним із наймолодших політиків у світі. У 27 років став міністром закордонних справ Австрії. У 31 очолив партію, виграв вибори і став канцлером країни. Уряд він очолював двічі, доки не оголосив про завершення політичної кар'єри. Нині Курцу 35. Тетяна Лугунова, Геннадій Анікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Папа Римський прилетів на Кіпр. Офіційну церемонію зустрічі Франциска провели в президентському палаці. Триватиме візит 2 дні. В суботу на найбільшому стадіоні Кіпру, в Нікосії, папа проведе літургію. Передбачена присутність 7 000 вірян. Після Кіпру понтифік вирушить до Греції. Цей візит вже назвали історичним. Сам Франциск сказав, що це буде подорож до джерел апостольської віри та братерства між християнами різних конфесій. Різдвяний рекорд планують встановити цієї зими організатори святкування у столиці. На Софійській площі обіцяють розмістити найвищий у Європі вертеп, а також ялинку з золотими іграшками. А от масових ярмарків буде менше через карантинні обмеження. Як готують Київ до свят, бачила Оксана Тупальська. До новорічно-різдвяних свят на Софійській площі уже встановлюють 30-метрову ялинку, а поруч із нею буде святковий вертеп, найбільший у Європі. Його прикрасять 38 біблійних персонажів. Головна ялинка країни і різдвяний вертеп становитимуть єдиний ансамбль. Велетенські фігури Марії, Йосипа з дитиною, колядників та янголів протягом 2 місяців створювали українські художники. Цього року ми вирішили присвятити святкування на Софійській площі темі, яка має назву «Благая вість», і розповісти історію створення Різдва. Тема буде прекрасно поєднуватися з ансамблем Софії. 10 кілометрів гірлянд та 20 000 іграшок виготовили на львівській фабриці. Ними оздоблять ялинку, наче бісером. Поруч із пам'ятником Богданові Хмельницькому залють ковзанку. Біля вертепу залишать вільний простір, щоб було зручно фотографуватися на фоні святої родини та янгелів. Класна ідея. Це буде підтримуватись однозначно. Є люди віруючі, їм це буде приємно. Я взагалі за щось нове, щось гарне, щось приємне для людей, хоч щось таке веселе буде. Відкриття вертепу та святкової ялинки заплановано на 16 грудня. Вогні традиційно засвітить міський голова. Різдвяне містечко працюватиме до 16 січня. Біля головної красуні у центрі Києва можна буде розфарбувати власні золоті кулі та понести їх додому, щоби прикрасити домашню ялиночку. Оксана Тупальська, Максим Чеблін. Новини телеканал Інтер. Як розвиватимуться події у півдні, розкаже Ольга Сас. А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.